Темпи зростання індійської економіки наступного фінансового року, який стартує 1 квітня, можуть сягнути 9,25%. Однак задля цього уряду доведеться докласти зусиль, і найбільше для зниження рівня інфляції. Незважаючи на чисельні виклики, що постали перед Індією останнім часом, ми надалі рухаємося шляхом прискорення розвитку економіки. Це дозволяє країні лишатися у списку держав з найвищим рівнем економічного зростання і створити передумови для майбутнього успіху. Представляючи бюджет на наступний фінансовий рік, міністр фінансів окреслив і його головні завдання. Поміж них – зниження інфляції і дефіциту бюджету, а також боротьба зі зростанням цін, передусім на продовольство. Уряд готує проект закону, який передбачає надання продовольчого зерна за стабільно низькими цінами малозабезпеченим прошаркам суспільства. Крім того, планується збільшити державні інвестиції в аграрний сектор. Водночас індійське керівництво продовжить лібералізацію інвестиційного клімату для залучення капіталу з-за кордону. Наступного року економіка Індії зросте на 9%, плюс-мінус 0,25%. Рівень інфляції при цьому має бути менше за минулорічний, так само, як і дефіцит бюджету. Аналітики оцінили проект бюджету Індії на майбутній фінансовий рік. Це баланс популістських і прагматичних заходів. Вони цілком можуть убезпечити уряд від критики опозиції і допоможуть попередити політичну кризу, якою запам'ятався 2010-й. Інфляція і зростання цін призвели до масових протестів незахищених верств населення. Вони спричинили гучні корупційні скандали і вдарили по популярності і довірі кабінету міністрів.